Цілодобово йде робота на дипломатичному фронті, щоб в нас безпроблемно пройшло засідання комісії Україна-ЄС. Ви знаєте, що її намагаються зірвати? Ви знаєте, що сюди зайшли дійсно російські гроші для того, щоб розшатати ситуацію, щоб показати, що в Україні багато внутрішніх проблем, що тут політична криза, що тут вносять постанови про імпічмент президенту, вся ця історія скандальна, яка вчора відбулася. Це вкинуто не випадково. Ніхто не захоче мати країну з країною справу чи з президентом країни справу, проти якого ініціюють імпічмент. Але таку ініціацію принесли сюди помічники Медведчука, тобто Москва, фактично. Будь-які провокації зараз працюють проти України. Будь-які провокації будуть сприйняті, що в країні політична криза, і ця країна не може отримати безвізовий режим, бо це означатиме перенесення кризи на територію ЄС. І зараз громадяни ЄС цього дуже бояться. Наше завдання – показати, що ми мирна країна, яка сповідує, яка поважає європейські цінності, яка їх сповідує, і люди, якої вмирають за ці європейські цінності. Ми виконали всі вимоги, які виставляв Європейський Союз, і всі ті, які були попередні, і всі ті, які були додаткові. І коли їх з'являлися додаткові і додаткові, ми їх виконували і виконували, то тепер ми розуміємо, Україна не отримує безвізовий режим не через Україну, а через проблеми в самому Європейському Союзі, через те, що там теж є проблема міграції, що Європейський Союз досі не має програми дій після Брекзиту, і що Європейський Союз переживає кризу. Але ми вважаємо, що правила мають бути одними для всіх. І сьогодні ми мали дати цей голос і сказати чесно, правила мають бути, вони мають працювати. Україна заслужила безвізовий режим. Українці за це вмирали на Майдані, і українці за це вмирають 3 роки, тримаючи східні кордони від Росії.